Як користуватися TradFi на Bybit, повна інструкція, відкриття угод, поповнення, виведення і прорахунок об'ємів. Перед цим два слова, чого TradFi на Bybit, бо, як ви знаєте, ми торгуємо індекси, у нас дуже гарно виходить, і головне питання, як це можна торгувати, щоб все було в одному місці. І Bybit якраз дав нам вирішення на це питання, і тому ми використовуємо TradFi. Що вам в першу чергу потрібно буде зробити, щоб зайти в TradFi, ви наводите ось тут трейд, і отут буде, бачите, от TradFi. Ви на нього заходите, і ось тут можна, бачите, Explore Bybit TradFi. Тут далі буде інформація про ваш рахунок, скільки у вас там грошей на тому рахунку. Дивіться, якщо ви тільки починаєте, ви можете просто, бачите, нажати там Transfer In, і ви собі вибираєте свій там основний рахунок і, наприклад, з фандінгу чи ще щось переводити USDT. Перевести можна тільки USDT. На TradFi ваш рахунок він буде відображатися в USDX. Це така, типу, внутрішня валюта. Далі. Це у вас буде внутрішній кабінет. Тут ви зможете побачити історію ордерів, історію вашого поповнення, все, що вас цікавить. Також вверху, бачите, є ось оця ID-шка. Цю ID-шку ви можете використати для того, щоб встановити MT5. Плюс отут Reset Password. Коли ви вводите ось оце, то ви можете ввести новий логін та пароль, щоб створити собі логін і пароль в МТ5. Я скажу чесно, з комп'ютера щось воно глючило в мене, то я з телефона це створював. Добре, ви, допустимо, ви перевели гроші. Що далі потрібно робити? Ви хочете, наприклад, трейдити. Що ви далі робите? Наводите, бачите, TradFi, от наводите, і, наприклад, нажимаєте ось тут, просто нажимаєте на TradFi, і у вас з'являється ось таке от менюшка. Тут в менюшці, як ви бачите, вгорі в нас буде вибір інструментів, графік, часові періоди, тут налаштування, оце штучки, що малювати, ті самі, в принципі, що на TradingView. По факту це той самий TradingView, просто чуть скорочений. Інформація по інструменту, тому що ми тут робимо? Вибираємо інструмент. Як ви знаєте, я люблю торгувати індекси. Бачите, я вибираю TradFi, індекси і гортаю вниз до свого любимого NASDAQ 100. Супер. Бачите, я відкрив NASDAQ 100. Що тут далі ми маємо робити? Тобто ми з вами поповнили рахунок. Друзі, перед тим, як я покажу, що ми далі робимо, хочу сказати, що є дуже крута новина, що ви можете долучитися до нас в клуб, де ми на щоденній основі по індексах ділимося торговими планами і сигналами. Та навіть вчора от я описував план, описував, що ціна в боковику, тільки від меж заходити в угоди. Наприклад, тут студент Євген взяв там $397 прибутку, Юра Юрків від нижньої межі взяв взагалі $800 прибутку. У нас в клубі ми ділимося як і криптовалютою, так і індексами, і ви можете отримати до цього доступ. В описі під цим відео буде посилання, лишайте заявку, долучайтеся і давайте будемо заробляти разом. Добре, ми з вами вибрали інструмент. Далі, що ми з вами маємо вибрати? От, допустимо, ви хочете відкрити угоду. Ви маєте в першу чергу, звісно, що вибирати, з яким об'ємом ви будете торгувати. Як ми можемо порахувати, з яким об'ємом? Тобто, от на TradingView, бачите, є ось ця штучка Short-Long Position, і ви можете собі от самостійно рахувати. Наприклад, допустимо, от ми з вами хочемо зайти в угоду на ріст. Наприклад, ми з вами визначаємо, де буде наш стоп-лосс, і отут ми що заходимо, прописуємо, наприклад, наш ризик. Нехай там ризик нас на угоду $300. Бачите, ось отут, при такому стоп-лосі ми маємо зайти 5 контрактами. Ну і все, ми тут заходимо 5. Відповідно, якщо ви новачок, то ви не будете заходити 5 контрактами, будете заходити меншими контрактами. Давайте з вами зараз зайдемо, наприклад, там, мінімальним контрактом, нехай там буде 0,01. Зразу, коли ми заходимо 0,1, бачите, ми можемо або купити, або продати. Плюс ось тут пишеться в нас, друзі, бачите, це є спред. Спред, насправді, 0,1 – це дуже низький спред. Ми можемо прямо нажати «Купити по ринку», або взяти, бачите, trigger buy і, наприклад, ось таку виставити лімітку. Бачите, появилася от лімітка в ордерах. От зараз, якщо її нам налиють. Бачите, от лімітку налили. І отут вже пише наш нереалізований прибуток, UNP&L. Тобто, бачите, от ми маємо з вами $0,21 прибутку мінуса, або плюса, або мінуса. Далі в Take Profit і Stop-Loss ми можемо от прям виставити, наприклад, цифрами вписати, або прям ціну, або можемо от прям цифрами написати, де буде наш стоп-лосс. Наприклад, ми хочемо, щоб там стоп-лосс був, допустимо, наприклад, там $5, якщо ціна піде проти нас, і все. Ми його виставляємо, і тут пише 5,89, 5,89,
Тобто ось отут буде зараз наш стоп-лосс. Проблема на Bybit, от зараз на даний момент, надіюсь, коли ви це дивитесь, це вже буде виправлено, що, на жаль, з самого веб-версії ми поки не бачимо на графіку, де виставлені стоп-лосси і тейк-профіти. Я вже спілкувався з командою Bybit, щоб вони це виправили. Ви, якщо от відкриваєте MT5, ви чітко от побачите, от я зараз добавлю ось цю угоду, де стоїть стоп-лосс, де стоїть take-profit на графіку, і його можна переміщати. Також стоп-лосс, take-profit, бачите, можна там цифри міняти, додати і тому подібне. По закритті угоди, отут, бачите, є от кнопочка «Закрити», тобто ви нажимаєте «Закрити», ви можете закрити всю позицію. Якщо у вас об'єм більше, ніж 0,1, ви можете, наприклад, частинку скинути. Тут же, як ви хочете, який настрій у вас. Далі пам'ятайте, що це є CFD-шний рахунок, тобто ви одночасно можете мати декілька угод. Якщо ви відкриєте ще одну угоду, вони не плюсуються одна до одної, вони будуть висіти окремо. Тобто, допустимо, от ми зараз з вами відкрили по ринку, і бачите, я відкрив по ринку, і в мене дві угоди, вони тепер існують окремо. Це дві окремі угоди. Давайте я ось цю верхню закрию. Бачите, я вирішив, навіть з вами, бачите, зароблю трошки. Закрив і закрив. Далі, як ви бачите, completed orders, що тут відбувається. От я тільки що з вами закрив тих декілька угод. Бачите, оця угода тут пише order P&L, і тут бачите комісія, і який получився загальний плюс чи мінус на угоді. Друзі, прошу вас поставити лайк, підписатися, це дуже важливо, бо ділюся з вами найкращими інструкціями. Відповідно, якщо ви хочете продати, ви бачите, от наводите на перше, ви можете продавати або по ринку, або ви можете от наводити оцей плюсик і собі, наприклад, в Trigger Sell вписуєте, наприклад, там один контракт, хочете по ось цій ціні продати. Все, якщо ціна туди дойде, ви собі ви будете мати угоду. Плюс ви можете зразу автоматично виставити собі там стоп-лосс, наприклад, $50 і take-profit $150. І все, якщо ця лімітка буде активована, ви будете мати такий стоп-лосс, take-profit. І ви закрите дуже легко. Що робити, якщо ви хочете щось інше поторгувати? Дуже просто, от ви відкриваєте собі будь-який, наприклад, там валютні пари, ви хочете там євро-долар, або, наприклад, золото. Я більше по золото, мені більше золото подобається, фьючерси і тому подібне. Знову ж таки, обов'язково треба, друзі, дивитися, який буде ризик на угоду. Тобто, якщо в нас нехай там ризик буде, якщо ви там новачок, допустимо, ризик на угоду там $25. При ось такому стопі, бачите, ми можемо поторгувати максимум один контракт. І все, ви собі от заходите, вибираєте там один контракт. Щось тут забагато вони. Бачите, на золоті я один контракт я помилку зробив, треба було взяти 0,01. Дорогий урок получився, $200 коштує цей урок зараз, друзі, для мене. Тобто ми виставляємо, бачите, з вами на золоті самий мінімальніший об'єм – це 0,01. І так само, бачите, от я можу підсунути лімітку під ціну. От зараз, бачите, угода активувалася. Виставляю стоп-лосс. От там можу собі там нехай $10, $25. Хочу поділитися карточкою P&L. Бачите, там золото. І якщо щось не так, от я беру і закриваю угоду. Бачите, от completed orders, комісія 0,06, плюс-мінус по ордеру 2,86. І от тут вже вся інформація, яка вас цікавить, щоб, бачите, статистику по ордеру. І, друзі, бачите, допустимо, що от настає ситуація, ви там поторгували, хочете подивитися, що у вас зараз відбувається по рахунку, що ви можете зробити, вибирати знову, наводите, там TradeFi, заходите, бачите, Explore Bybit Trade DeFi, бачите, Funding Long, тут вся інформація по рахунку, ви можете зайти, бачите, Order History, і зайти і тут подивитися, що от, бачите, валютні пари, які ви поторгували, який об'єм получився. І бачите, тут, наприклад, от NASDAQ, ми там зайшли такий-то плюс, така-то комісія. От, наприклад, по золоту, бачите, такий-то P&L, така-то комісія. Тому, друзі, TradeFi дуже класна штука. Обов'язково рахуйте правильно об'єми, щоб не робити помилок. І тут дивіться відео, яку стратегію ми використовуємо по індексах, щоб заробляти, системно генерувати плюси, тому що це дуже класний ринок, який я вам рекомендую використовувати. Бажаю вам гарного дня, до зустрічі!